Моделювання абажуру лампи. Відкрити попередню роботу у Fusion. Завантажити з курсу моделювання лампи канву та встановити її в якості зірця для праці. Для цього натискаємо кнопку Insert. Обираємо канва. Завантажити з вашого комп'ютеру. Та зображення цієї лампи встановимо. Оберемо для встановлення фронтальний вид. Трохи змасштабуємо за потреби цей елемент. Та встановимо у потрібне місце приблизно. Натисніть ОК. Ви побачите, що у браузері з'явиться нова тека Canva. Клацніть лівою, тобто правою кнопкою миші та оберіть Calibrate для відкалібровки. На зображенні з'єднайте ось ці приблизно дві точки та встановіть розмір 250 мм. Це потрібно для того, щоб вирівняти розміри. Приблизно це буде достатньо. Далі оберіть Edit Canva та ще раз встановіть у потрібне місце цей елемент. Після цього натисніть ОК. Ми будемо моделювати абажур лампи методом художнього моделювання. Для цього активуємо художнє моделювання, натиснувши на кнопку Create For. Створимо у режимі художнього моделювання новий ескіз на фронтальній площині. Після цього збільшіть зображення та проведіть лінію приблизно з центру до центру пряму. Ось таким чином. Та далі під прямим кутом проведіть лінію десь ось таким чином. Оберіть ліміти перпендикулярності та встановіть між цими двома елементами, якщо ви це не зробили автоматично. Ось знак був встановлено. Якщо ви оберете цю точку, ви бачите, яким чином зміщується ця ось ця конструкція, яка з'єднана між собою. Далі для уточнення. Будь ласка, зробимо допоміжну горизонталь. Призначимо її тип Construction допоміжна. Створимо розмір. Між цією горизонталлю та ось цією прямою. Кутовий розмір задамо 40,5 градусів. Також надамо розміру цьому елементу 275 та нижньому елементу 182. Будь ласка, встановіть цю конструкцію за центрами. Приблизно таким чином. Перша частина створення ескізу для нашої лампи майже закінчена. Беріть Fit Point Spline та зробіть бокову частину абажура. Ось таким чином
встановлюючи характерних місцях ці маркери, точки. Ці точки можливо виправити, керуючись ось цими ричагами за потреби, щоб надати відповідної форми, ну, приблизно бокової поверхні абажуру. Далі оберіть команду Line та замкніть цей контур. Ось таким чином. Оберіть перпендикулярність та встановіть між цими двома точками. За потреби, якщо було змінено цю точку, встановіть її потрібне місце та налаштуйте викривлення контуру за озерцем. Ми майже зробили все потрібне. Отже, натискаємо Finish Sketch. Цей елемент було зроблено. Далі ми створимо методом обертання за допомогою команди Modify. Команди Create Revolve тіло оберту. Будь ласка, в якості профіля оберіть ось цю поверхню. У якості вісі оберіть ось цю лінію. Також відмикніть профіл Chain Selection, щоб не створилось тверде тіло поверхня, а було створено пустотілий елемент. Spacing Curvature – створення нового елементу. Faces – 8 штук. Та симетрію вимкнено. Натискаємо кнопку ОК. Я відмикну канву, щоб ви побачили пустотілий контур цього елементу. Далі нам потрібно закрити цей отвір. Скористаємось командою Modify Fill Hole та оберіть цей отвір. Отвір ми маємо змогу закривати трьома методами. Наприклад, метод зірка створює ось таку поверхню. Метод FillStar створює ось таку поверхню, але ми бачимо, що у верхній межі відсутня керуюча точка, за якою нам можливо виправляти цю поверхню. І метод Collapse, який схлопує поверхню у єдину точку, нам найбільш актуален. Якщо ви встановлюєте Crease Edges, буде створена плоска поверхня, нам це не потрібно. Якщо ви встановлюєте центральні точки зварини, буде створена ось така поверхня, яка з точки зору авторів наданого курсу є найбільш придатна. Натискаємо кнопку ОК, вмикаємо абажур, переходимо до фронтальної площини. За потреби ви можете обрати цю точку та натиснути у режимі редагування та відповідним чином надати форми для лампи за власним бажанням. Отже, перший начальний контур методом оберту ми з вами створили. Натиснемо, збережемо цей документ. Та у наступному відео надамо цьому абажуру потрібну форму з допомогою пункту Edit Form, тобто художнього моделювання. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.